Історія Маріупольського драмтеатру назавжди збережеться як чорна сторінка війни. Але для того, аби цей та інші військові злочини росіян не були забуті, треба докласти зусиль. Адже ворог намагається приховати сліди своїх звірств. Та ми цього не дозволимо. Над реконструкцією і науковою документацією подій у незламному місті Марії працює інтернаціональна команда. Про їхнє дослідження та використання просторових технологій у наступному сюжеті «Ранку вдома». Драмтеатр у самому серці Маріуполя завжди був візитною карткою міста. На початку повномасштабної війни він перетворився на гуманітарний штаб для розподілу медикаментів, їжі, води. Коли ворог застосував танки та ракети, люди фактично рятувалися в бомбосховищах драмтеатру. Здебільшого це були діти, жінки і люди похилого віку. У приміщенні перебували більш як 1000 людей. Драмтеатр був іще й точкою збору для людей, які сподівалися на евакуацію зеленими коридорами. За кілька днів до трагедії перед драмтеатром великими білими літерами з'явився напис «Діти». Але це не зупинило росіян. 16 березня ворог цілеспрямовано умисно завдав авіаудару по театру. За різними підрахунками, щонайменше 300 людей загинули. Росіяни перетворили будівлю на суцільну руїну. Зараз окупанти ховають свій злочин за банером, зносять будівлю драматичного театру. Однак воєнні злочини росіян усе ж задокументовані. Їх досліджує Центр просторових технологій у співпраці з лондонським Forensis. Нам вдалося знайти близько 60 свідків та свідкинь. З половиною з них ми провели онлайн-інтерв'ю. І з 12 з них ми робили такі інтерв'ю, які називаються «Просторові свідчення». Це такий процес співпраці зі свідками, коли вони разом із нами в процесі в фізичному просторі реконструюють свої спогади у 3D-моделі театру. Це допомагало їм пригадувати якісь нові деталі, і це допомагало нам краще розуміти, що відбулося. Команда дослідників зібрала тисячі фотографій, відео і публікацій у соціальних мережах та записала понад 100 годин розмов зі свідками. Створили фільм «Російський авіаудар по Маріупольському драмтеатру. Частина перша. Місто в театрі». Ми дивимося на цю подію як на воєнний злочин і намагаємося зібрати докази. Зокрема, 3D-модель нам в цьому допомагає, так? Тому що вона допомагає реконструювати театр, будівлю театру до атаки і після на неї. Цей аналіз може бути допомічний, наприклад, прокурорам або військовим експертам, які можуть встановити, яка зброя була використана, який характер пошкоджень будівлі. І друга наша оптика – це ми дивимося на цю трагедію як на руйнування культурної, історичної та символічної пам'ятки міста і людську трагедію. До команди дослідників приєднався професор просторових і візуальних культур Ейл Вайзман. Він із Лондона займається розслідуванням у сфері прав людей. На знак солідарності з українським народом ми були надзвичайно стурбовані ситуацією з правами людини тут. Збирали докази щодо трагедії у Маріупольському театрі, співпрацюємо з українською групою. Ми ділимося технологіями та ідеями про те, як показати та задокументувати звірства, скоєні проти українського народу. Ейл Вайзман спілкувався з українцями, які вижили під час бомбардування драмтеатру. Розповідає, що захоплюється людьми, котрі попри війну продовжують жити і наближати перемогу. Що мене надзвичайно надихає в Україні, то це бачити активність, винахідливість та силу тих, хто вижив. І все ще, незважаючи на труднощі, вірити в можливість подолання цього у перемогу. Сам професор іще не був у Маріуполі, але після перемоги України обіцяє відвідати місто незламності.